І наостанок новини спорту. Ми вже розповідали про перемоги миколаївських фігуристів, і ось нещодавно вони знову зробили фурор на двох престижних змаганнях в Харкові та Івано-Франківську. Звідти вони привезли загалом 15 медалей. Всеукраїнські відкриті змагання у Харкові для наших юних спортсменів стали найбільш врожайними – 9 медалей, з яких 4 золотих. Судді дивувались, адже Миколаїв – місто, де фігурне катання популярністю не користувалось. Проте наші фігуристи демонструють з кожним разом все кращі результати. Тренери не бояться ускладнювати програму. У старших була більш складна програма, у малышей, от трьохліток, п'ятиліток, ми ускладнили програму, поставили більш складні елементи, вже для них це складно, це вальсова тройка перекидної, тобто це рідко хто робить. Тому ми зробили удар на тренуваннях і на програмах, от саме на ці елементи. Крім того, з командою почали працювати професійні хореографи, що тільки додало програмам грації і краси. Когда мы сюда пришли, а это было после Нового года, тут уже была как готова программа. Но не хватало рук, движений, пластики вообще. И наша задача была поставить детям просто руки, голову, может где-то добавить артистизма. Чтобы музыку начали слышать, потому что у них идет порядок движений, трюков, и они должны это сделать. Наша задача была научить их слушать музыку, чтобы они вовремя делали какой-то девочкам добавить немножко женственности. Результат побачили на ковзанках Харкова та Івано-Франківська. Дикі танці Руслани Москаленко принесли їй золото. На льоду енергію, грацію вона не поступила своїй відомій тестці співачці. Справжнім відкриттям стала Анастасія Лаврова. Вона вперше поїхала на змагання такого рівня і одразу золото. Я багато тренувалась, було трудно, но я змогла добити перше місце. Наполегливо тренувались усі. Миколаївська команда дуже дружня, тому погано виступити, підвести товаришів. Займалась я кожен день, крім вихідних, і два рази в день навіть займалася. Ну, это на протяжении больше, чем 3-4 месяцев. Все, что как бы зависело от тренера, она мне дала. Ну, а то, как я этим воспользуюсь, это уже другой разговор. Найбільшою кількістю медалей в команді за підсумком усіх сезонів може похвалитись Кароліна Макеєва. В Харкові вона також вибрала перше місце. Але чи не найбільшу гордість і посмішку викликають найменші члени команди – трирічний Петрик Кораблін та чотирирічна Віталіна Макарищева. Вони – двократні бронзові призери. Морячок у виконанні Петрика покорив усіх. Непоміченою не залишилась і Лайза Мінелі у виконанні теж золотої медалістки Софії Рейцин. Наших фігуристів помітили. Вже зараз у початковій групі займається понад 20 новачків. Батьки, віддаючи свою дитину на фігурне катання, бачать перспективи. Та й у досвідченій команди великі плани на майбутнє. Ми плануємо в сезоні 2016 року, який почнеться в сентябрі, проводить, во-первых, всеукраинские соревнования по фигурному катанию на Кубок Украины. У нас здесь, в Николаеве, к нам уже обращался президент Федерации фигурного катания Евгений Ларин с этим вопросом. Также мы собираемся проводить, опять же, всеукраинские соревнования среди любителей. Это МДГО, Всеукраинская лига фигурного катания. Тоже здесь они собираются быть у нас. Вот. Ну и, конечно, мы собираемся выходить на более профессиональный уровень. Однак на 5 місяців ковзанка закривається, і всі плани тренерів і спортсменів можуть опинитися під загрозою. Це дуже тривала перерва у тренуваннях. Один з варіантів – створити школу олімпійського резерву. Але на це потрібно багато часу. Тому миколаївська команда шукає підтримки у влади та благодійних організацій і власними силами робить усе, щоб зі змагань повертатись перемогою. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.